До століття пішки фахівці обласної клінічної лікарні ставлять на ноги пацієнтів незалежно від віку і складності діагнозу. Свідченням цього стала 98-річна Віра Монастирна. Два місяці тому їй діагностували перелом шийки стегна. Єдиним виходом при подібних травмах є ендопротезування, кажуть лікарі. Пацієнтка пройшла попередню підготовку, а потім їй зробили операцію. Тривала вона півгодини. Наступного дня жінці вже дозволили вставати, а завтра вона зможе повернутися додому. Може, зможу очистити картоплину, дочки, я готовий їсти, пройдуся там, ну, що. Віночок возьму там під мету. Я чувствую, можна сказати, хорошо, що я не ходила зовсім. А тепер я стою на свої ножки і прохожуюся, можу пройтися. Операція пройшла в плановому режимі, без якихось особливостей. Самая главная особенность в таком возрасте – это, наверное, состояние здоровья. Но бабушка держалась молодцом, и, в принципе, у нас все прошло без проблем. Перелом шейки бедра – это одна из самых частых и тяжелых патологий, особенно у лиц пожилого возраста. С возрастом кости становятся хрупкими, с возрастом кости становятся ломкими, и даже банальные бытовые травмы приводят к тому, что происходит перелом шейки бедра. И выходом из этой ситуации является эндопротезирование.